Про підсумки літнього туристичного сезону і куди можна поїхати нині, хоча на вулиці вже далеко не так тепло, як було влітку, будемо говорити сьогодні у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас! Разом зі мною у студії такі люди, зокрема, це Катерина Павлова, керівниця туристичної агенції. Вітаю тебе! Доброго вечора! Та Руслана Мельник, голова громадської організації «Творчий туристичний клуб «Ми». Добрий вечір! Вітаю вас у нашій студії сьогодні. Власне, хочу в першу чергу поговорити про це літо, бо мені здається, що якщо минулого року, ще поза минулого, ніхто не їздив, бо там карантин, певні обмеження, всі дуже боялися, то цього року нарешті люди змогли відірватися і кудись поїхати. Вже там влітку вся стрічка у Фейсбуці була з морем, з горами і тому подібне. Куди найчастіше люди їздили цього літа? Катю? Ну, насамперед хочу сказати, що от 2019 рік за останніх декілька років був рекордним по кількості купівлі турів за кордон. 2020 рік карантинний, відповідно, дуже впали продажі, а 2021 побив рекорд 2019-го, хоча ще абсолютно карантинні обмеження не зняті, багато країн приймають нас або з певними обмеженнями, або загалом не приймають. Тому можна сказати, що літній сезон уже завершився він дуже вдало. Насамперед, найбільшою популярністю користувалися теплі країни, це Туреччина, Єгипет. Європа відкрилася трохи пізно, десь в серпні, але Іспанія ще теж, Іспанію ми добряче захопили. Користувалися популярністю екзотика, Мальдіви, Сейшели літом. І з європейських країн, з балканських, Греція, Чорногорія, Хорватія, Албанія. От, власне, це ті напрямки, які найбільше полюбляли наші туристи от саме цього сезону. Такий бум був через те, що квитки були дешевшими? Чи ні? Ні. Такий бум насамперед був тому, що у 2020 році багато хто нікуди не поїхав, багато хто відклав свою відпустку, як то кажуть, до кращих часів. І тому ми так відкладаємо вже третій рік відпустку до кращих часів. Ось, і тому, власне, 2021 був таким дуже потужним, дуже зарядженим. Всі втомилися від карантину, всі втомилися від обмежень, всі хотіли відпочити, побачити щось нове, надихнутися. І я думаю, що в першу чергу такий бум був саме через це. Пані Руслано, якщо говорити про некомерційний туризм, то що, власне, тим, чим, власне, займаєтеся ви, то куди, які напрями були найпопулярнішими, що зорганізовували? Ну, я представник громадського сектору, тому для нас туризм – це ми вільні люди, ми собі куди хочеш, ми зібрали рюкзак, сіли на автостоп і поїхали в любу точку, наприклад, України чи іншої країни, яка не є така обмеженою для туристів. Тобто, навіть і по Луцьку є дуже багато напрямків. Навколо Луцька ми також подорожували в карантинні часи, коли взагалі нічого, ніякий транспорт ніде не ходив, нічого не було. От. І, звичайно, що Волинь, наші Волинські озера, в першу чергу, користуються популярністю, різні форми туризму, і водний туризм, і пішохідний туризм завжди були, є і будуть популярними. Також по Україні і на моря, звичайно, що Чорне, Азовське море, що в нас є на Україні. Також, як туристи, як громадський сектор, як вільні люди подорожують. Тобто для таких туристів, дійсно зацінних, заядливих, немає ніяких обмежень поїхати в будь-яку точку України. Для мене також, наприклад. Просто я знаю, наприклад, що минулого року дуже популярними були там, припустимо, в Україні Олешківські піски, всі дуже масово почали їхати в Асканію Нову, всі там Бакота, замки України. А що от саме цього року? Таке, що, можливо, бум якийсь був певний. Ну, я так думаю, що Карпати наші українські, однозначно, дуже багато людей туди подорожували, подорожують і будуть подорожувати. Це є доступно, це є, як то кажуть, комерційно, ненакладно. Звичайно, що і моря Чорне, Азовське, як ви кажете, і Олешківські піски, хто не відвідував, то ще міг відвідати. І в нас в Україні дуже багато і насправді цікавих місць, таких цікавих, сакральних, можна сказати, екзотичних, які можна відвідати. Це і, наприклад, в Запорізькій області, там біля Запоріжжя також оці, якби такі, як називається, також дуже багато
багато таких цікавих маршрутів. От, ну, будь-де, ходили, поїзди пустили, Коваль-Новолексіївка, Коваль-Одеса. І, звичайно, що цими поїздами можна подорожувати недорого з наметом, як, наприклад, от, подорожую я з наметом і з сіли в поїзд, це комерційно недорого і, якби... Нормально. Якщо говорити про автостоп, зараз ми ще до поїздів повернемося, але цікаво тут, чи не боялися брати через коронавірус, власне? Бо знаю, що і до того було не зовсім просто знайти ту машину, яка зупиниться, довезе там до певної точки. А от як коронавірус на це вплинув? Ну, по Україні це нормально, але коли я, наприклад, подорожувала в квітні в Меджугорі, і я з Меджугорі їхала в Мостар, столицю Боснії і Герцеговіни, автостопом теж, то це було дуже проблематично. Буквально це було 35 кілометрів, які я виїхала о 8, а приїхала о 12. Тобто 4 години я їхала автостопом 35 кілометрів. В Україні це б я заїхала, ну, наприклад, за годину, за півтори. Тобто там якось, ну, і діють, і насправді коронавірусні умови. От, далі в липні я була також в Польщі, в Мінзіздроях, і їздила на фестиваль за 12 кілометрів Соломіно. Кантрі був такий фестиваль, там проводився. От, і це з кантрі зранку, я півтори години чекала, теж автостоп, ніхто мені не зупинився. Але потім один мужчина зупинився, я кажу, мені потрібно Мінзіздрої. Він каже, о, пані тут, я їхала 40 минут тому, і пані тут стояла. І ще став через те, що він бачив, ну, що я стояла. Він дійсно мене завіз до Мінзіздрої. Він, як потім ми познайомилися, виявився керівник там диско-клубу, який є популярний, під дехом в Мінзіздроях. От. І таким чином, якби я доїхала до Мінзіздрою. Я скажу, що тобто я можу зробити висновок по тих подорожах, які я здійснила, що в Україні набагато в даний момент під час коронавірусу, як ви запитали, набагато легше їздити автостопом, ніж за кордоном. Так, про ще закордонний автостоп в мене є питання. То потрібно знати точно мову тої країни, наприклад, там польську і ту мову, якою вони говорять. Без того буде складно спинити машину? Ну, машину спинити не складно. Домовитися. А розмовляти і домовитися, я думаю, теж не складно. Ну, просто потрібно сказати, куди ти їдеш, що тобі потрібно. Ну, звичайно, навички англійської потрібно мати і, ну, наприклад, в тій польської. В Боснії і Герцеговіні там всі знають інгліш. А ви сама їздили чи з кимось? В Меджугорі я їздила автобусом, ну, з групою автобусом, якби така була дуже цікава, надзвичайно цікава поїздка, тому що Меджугорі це є там католицький санктуарій, де до цих пір проходять явління Божої Матері. От, і тоді туди організовують комерційні поїздки. От, такі Аве Марія, така є, ну, паломницька, якби, організація, яка займається організацією цих поїздок. То туди я їхала, в принципі, з ними автобусом цілу добу з України, через 4 кордони. Український, угорський, хорватський і кордон Боснії і Герцеговіни. Це зайняло цілу добу. От, і вже, наприклад, а вже там ми просто були в Меджугорі, я самостійно вирішила подорожувати в Мостар. Я, ну, сама поїхала, хоча це мене попереджали, що це, коли це мусульманська країна, там 10% лише, ну, якби, християн. От, а мусульман, і колись Мостар була надзвичайно такою, ну, дуже потужною мусульманською, якби, столицею мусульманства. Так, там, навіть якщо жінка десь заходить в ресторан, там, ну, з групи мене там настрахав такий Юрій, то це тебе там не обслужать, тебе там взагалі, якщо ти подивишся в очі, вони тобі можуть плюнути в очі. Насправді це міф в даний момент. Це, ну, надзвичайно потужна така, можна сказати, європейська столиця, де надзвичайно красива протікає бірюзова річка, де дуже багато мусульманських мечетів і християнських храмів. І там всі тобі раді, всі відкриті, всі просто в зв'язку із ну, коронавірусною ситуацією не всі були об'єкти відкриті, які я хотіла відвідати в Мостарі. Але, тим не менше, загальне враження мене про столицю Боснії і Герцеговини надзвичайно позитивне склалося. Тому що там природа, там, ну, я не є такий знавець англійської мови, але тим не менше, що спитати, де автобус, як там доїхати, все, звичайно, що були там свої
пригоди. Тому що там, я питаю, де автобус на Меджугорі, щоб назад мені доїхати? А вони кажуть, на автостанція. Як пройти до автостанції? Отак, отак, отак. Я прийшла, оказалося, що не та автостанція, там є дві автостанції. Ну і за цей час, вже, поки я там вже звернулася до таксиста, поки ми доїхали, а він ще взяв одного дідушку, і той дідусь, поки з ним розрахувався, це пройшов час, і, звичайно, за цей час мій автобус поїхав. І мені він скаже, я кажу, ну вивезіть мені хоча б на виїзд до Меджугорі. Він відмовився, каже, ні, я не поїду. І я тут думаю, куди мені, як тут вийти з того моста до того виїзду, ну якби. Але я почала питати людей, як виїхати, і там був мужчина, який каже, добре, каже, я вас, він зрозумів, куди мені треба, він мені посадив в свою машину, вивіз на виїзд, ніщо за це не взяв, то хоча таксисту я заплатила 3 євро, о, йому то точно потрібно було заплатити, хоча він відмовився від цього, і звідти я вже так автостопом дуже швидко приїхала в Меджугорі. Але мушу вам одразу сказати, що ви безстрашна жінка, тому що, знаєте, один раз мене десь там хтось підвозив, і я вже одразу йому кажу, що я тут по роботі, я журналістка, от, там в мене ще 3 хлопці, оператор, водій, інший оператор, а ми їдемо тільки з двома. Ну, тобто, знаєте, що так настрахати. Але те, як ви розказуєте про Боснію і Герцеговину, аж хочете туди дійсно поїхати, побачити. Катю, де ти була цього літа? Щось прорекламуй нам. Літом в мене був палкий сезон, я працювала, а от весною, зимою встигла таки добряче зимовий сезон захопити. Ми з чоловіком побували і в Бразилії, і в Південно-Африканській Республіці, і в Туреччині встигли побувати. І тут мушу погодитися з колегою, що для сміливих туристів дійсно кордонів не було і в карантинний рік. Напевно, ти мало знаєш людей, які в карантин вирішили через океан в Бразилію перелетіти. Так от, ми в карантинний рік додумалися купити квитки, чекати, буде вона відкрита, не буде. Але натомість дуже багато плюсів було подорожувати саме в карантинний рік. По-перше, не було жодних черг до різних туристичних об'єктів. В той час, як, наприклад, в тому ж 18-19 році, щоб до відомої статуї Христа в Ріо-де-Жанейро потрапити, потрібно було 4-годинну чергу відстояти. Так, в карантинний рік ми зайшли, туди абсолютно не було, було буквально 15-20 людей, можна було спокійно зробити фото, помилуватись краєвидом. Теж саме можу сказати про Південно-Африканську Республіку. Це такі напрямки, не масові, але ну, дуже цікаві насамперед. Знову ж таки, в карантинному році плюс багато плюсів. Ціни не такі високі, туристів не так багато. Але, знову ж таки, та ж англійська мова не завжди тобі допоможе. Наприклад, в Бразилії англійською ніхто не говорить. Там тільки португальська мова. І ти б, навіть якщо дуже захотів автостопом десь під'їхати, то це було б ну, проблемно, бо навіть англійська ну, тобі не допоможе. Google Translate. Так, так, хіба що. Ну, Південно-Африканська Республіка – це колишня англійська колонія, то там, звісно, англійська мова була в пріоритеті. Ось, що можу сказати загалом, що туристи ще обирали цікавого зимою? Це, звичайно, Мексика, яка була повністю відкрита, не було жодних обмежень, не потрібно було навіть ПЛР-тест робити для перетину кордону. Тобто це була найбільш лояльна країна. Я тако 3 секунди. Ти кажеш, там Мексика, Бразилія, Південно-Африканська Республіка, а я тако бачу тільки цифри. $5000, $7000, $6000. І думаю, йой! Насправді це великий стереотип. Коли ти подорожуєш сам, це абсолютно вдвічі-втричі менші цифри. От скажімо, коли ми повернулися з Африки... Тобто сам, не сам. Тобто через туристичну агенцію, чи коли ти сам складаєш свій маршрут? От я зараз, знаєш, суперечу сама собі. Як керівниця туристичної агенції, я ну, абсолютно переконана, що самостійно подорожувати набагато цікавіше і набагато економічно доцільніше. Завтра у нас на сайті 12-го каналу з'явиться новина, де керівниця туристичної агенції радить не користуватись послугами туристичної агенції так дешевше. Бачиш, є напрямки, де ти без допомоги туристичної агенції не обійдешся. Це країни, куди літають чартерні рейси і на яких ти сам просто не купиш квитки. Це там Туреччину можна самому, це там Єгипет, там Домінікана, куди дуже складно регулярними авіалініями дістатися. Ось, а коли це такі унікальні напрямки, як Бразилія, як Південна Африка, звісно, туди
є тури, які комерційні. І, звісно, вони дуже дорогі, тому що, по-перше, це дуже ексклюзивно, по-друге, це далеко, по-третє, з тобою за тебе вже усе продумали. Тобі не потрібно витрачати час, тобі не потрібно ризикувати, не знаючи мови, летіти в іншу країну і так далі. Тобто, коли це такі напрямки досить унікальні, ексклюзивні і які не мають масового потоку, наприклад, з України туристів, то самостійно, звичайно, набагато простіше спланувати цю подорож. Але про ціну 5-7-9 тисяч доларів – це коштує дешевше? Це коштує дешевше, дивлячись, що ви хочете від свого відпочинку. Якщо це Бразилія, якщо ви хочете побачити не тільки там Ріо-де-Жанейро, якщо ви хочете злітати ще на водоспади Ігуасу, якісь спробувати розваги, політати там на гелікоптері, піти на під водоспадами на човні покататися. Звичайно, загалом ця вся сума, ну, вона буде пристойна, але не ті цифри, які ти сказала. Наприклад, Бразилія на двох, це може бути і 2,5 тисячі доларів. І повір мені, зараз в цей сезон на Туреччину люди набагато більші суми готові були витратити. Але не готові полетіти самостійно за ті ж кошти в Бразилію, тому що це страх, це змушує їх самих нести відповідальність. А коли люди приходять в туристичну агенцію, вони перекладають, умовно кажучи, цю відповідальність на людину, на менеджера, відповідальність за свої гроші. Не всі готові нести, ну, відповідальність, якщо раптом щось вони не так куплять квиток, десь зроблять помилку, не встигнуть і так далі. Не всі готові нести відповідальність за свої кошти. От, власне, для того є і туристичні агенції, які мають багато досвіду, які знають усі правила точно, як куди потрапити, деякий візовий режим. Ну, відповідно, для того вони існують, щоб люди, які не готові нести відповідальність за свої кошти і за свою безпеку, зверталися саме в туристичні агенції. Якщо говорити про світову практику, наприклад, не про Україну, а в принципі про світ, як часто там люди користуються послугами туристичних агенцій? Наскільки часто вони самі складають свої маршрути? Європейці менш схильні, а от американці, наприклад, вони більш схильні самостійно подорожувати. Вони дуже часто там орендують пікапи, такі фургони всередині з обладнаною кімнатою і там їдуть вздовж Північної, Південної Америки і так подорожують. Ось, європейці більш схильні все-таки купувати тури в туристичних агенціях. І ми, відповідно, теж більш схильні. Хоча, якщо йде мова про навіть якийсь невеликий такий місцевий туризм, от, наприклад, там в Ріо-де-Жанейро, там на кожному кроці буквально є туристичні агенції в курортній зоні, там в межах пляжу Копакабана дуже відомого. І навіть місцеві бразильці, які прилітають зсередини країни, вони дуже часто користуються послугами різних екскурсій. Якщо вони не хочуть самостійно там їздити на метро чи на таксі по місту, вони дуже часто користуються послугами гіда, послугами транспорту індивідуального, щоб їм це все організували і показали. Тобто, якщо йдеться про місцевий туризм, то всюди він користується більшою популярністю. А якщо саме про пакетні тури ми говоримо в різні країни, то для європейців і для нас це більш все-таки схильно. І зрештою, як ти сказала, пакетні тури – це тоді, коли за тебе все продумали, тобі все роз'яснили, все дали, всі документи, сказали, що робити, який там документ по там приїзді підписати. Так, якщо говорити про переваги турів, які сам собі зорганізовуєш, так як я розумію, найчастіше їздите саме ви. Розкажіть, як це відбувається? Ви готуєтеся наперед, чи це все відбувається спонтанно? Як? Як коли, чесно кажучи, чи саме спонтанно, а чи саме дійсно плануєш, бо тому що потрібно, ну якби те, перше, друге, там, коли там відходять поїзди, коли потрібно. Ну в мене, наприклад, ну виходить це, ну більш, скажімо, 90% спонтанно. Ну от захотілося поїхати і поїхала. Ну, наприклад, захотілося от мені поїхати в Стамбул, ну, Новий рік. От, ну, я подивилася там туди-сюди, зі Львова є тур автобусний в Стамбул і Новий рік, ну, наприклад, прекрасно, теж це дуже так, ну, спонтанно виникло рішення, але ми прекрасно зустріли, побачили Стамбул і Кападокію. От, ну, тобто, також дуже є цікаві, спонтанні і навіть закордонні маршрути. На той момент було ще без ПЛР-тестів і якби так.
Так само, ну, якби будь-куди можна спланувати. Чи, наприклад, в нас на моря, чи в Карпати, чи в будь-яку. От, в мене також друзі, які поїхали. Взагалі, от зараз такий Олександр Волощук, от з Чернігова, він подорожував минулого року з півночі на південь України, а тепер він самостійно подорожує з заходу на схід, через всю Україну, автостопом. От. Нам треба з ним з'язатися, да, поговорити. Так, будь ласка, дам контакти, телефони. Тобто в нас є дуже багато і в Луцьку мандрівників, які проїхали Тернопільську, Хмельницьку, детально область, тобто і подивилися, викладають весь час в Фейсбуці, це також мої друзі, товариші. Кожен сам складає собі маршрут. Я так також, але в дорозі завжди присутня спонтанність, завжди присутні якісь, ну, перешкоди, якісь пригоди, і позитивні, і негативні часом теж. Тому що це є дорога, і ти, коли тебе покличе щось невідоме, от тобі туди потрібно їхати, не знаєш, що там буде, як там буде, що з тобою взагалі трапиться. Але ти туди їдеш, тому що щось туди тебе кличе, хтось туди тебе туди кличе. І ти їдеш і отримуєш, ну, максимально, от так легко раз маршрут пройшов, і ти щасливий, радісний, з новими враженнями, з емоціями, відпочивши, перезавантажившись, повертаєшся додому. Кажуть, до речі, що якщо брати пакетний тур, то це про відпочинок. А якщо все-таки подорожувати десь самому, то це про пригоди. Чи згодні з тим? Це про пригоди і ще перш за все це про величезну роботу. Бо от моя колега любить спонтанність, а в нас, от ми в сім'ї до відпочинку відносимося просто як до проекту. Ми плануємо буквально кожен день, кожну годину. Ми знаємо вже на 100%, коли відкривається та чи інший об'єкт, скільки коштує поїздка в тому чи іншому кафе. Бо коли ти летиш за 10 тисяч кілометрів, тобі хочеться максимум витиснути з цієї поїздки. І от, власне, в нас якось так все відбувається, що ми дуже чітко знаємо, що ми будемо робити сьогодні, завтра, післязавтра. Ну, і буквально там один день залишаємо на спонтанність, а раптом щось таке кудись покличе. Тому після такого відпочинку насиченого дійсно треба ще маленький відпочинок вдома, ну, бо це велика робота насамперед. Відпочинок після відпочинку, це називаємо. Так. Знаєте, я мала розказати, ми мали поговорити про це літо, і я мала розказати цю історію, що найдальше, де я була цього літа, це в Рівненській області, є озеро Нобель. І ми туди поїхали з друзями, мене покусали гейдзі, чи помка, як воно правильно називається. Я не могла дійти в понеділок на роботу, тому що в мене все чухалося, дійшла тільки до аптеки. Ще тиждень відходила від цього відпочинку. Але ми так говоримо про такі ці, я згадую, як ми давніше, от я намагаюся продумати, як можна все спланувати. Ми з чоловіком вирішили поїхати за кордон, мали їхати в одне місто, передумали, потім ще опинилися чогось в Дюнкерку, 6-та година вечора, ми не знаємо, треба кудись їхати трішки далі, а скільки їхати кілометрів, ну побачимо, де будемо ночувати, не знаємо. Десь година 11-та, вже, напевно, треба вибрати якийсь готель. Ну, напевно, треба. І мені і оця подорож, коли ми нічого не знали. Коли ми не бачили, де не знали, де ми будемо завтра, коли все для нас було неочікуваним, бо ми не гуглили про ті місця, ми там не бачили фото наперед, вона, напевно, найбільш запам'яталася. Бо якщо ти продумуєш, то ти вже маєш якісь певні очікування. А тут не було жодних очікувань, все чистий листок, і можна було будь-що написати. Ну, але дуже цікаво, а вже зараз я би, напевно, поїхала десь, щоб все за мене вирішили, лягла і собі тако, знаєте, 5 днів, щоб мене ніхто не рухав. Можна, тобто, більше. І таке буває, та? Тобто, і такого хочеться. Окей, якщо говорити про те, куди можна поїхати зараз, що порадити? Якщо ми говоримо про такий літній, теплий, морський відпочинок, то вересень – це, мабуть, найбільш комфортна пора для того, аби відпочити на морі. Уже не так спекотно в більшості напрямків, приємне, тепле, прогріте море. Ось тому багато хто все-таки вересень обирає часом для своєї відпустки. Серед популярних напрямків, куди ще можна і варто поїхати в вересні, це та ж сама Туреччина, це Кіпр, це Греція, це Чорногорія, Хорватія, це Європа, Італія, Іспанія. Ось уже
З жовтня починається сезон по екзотичних напрямках. Це Занзібар, це Домінікана, знову ж таки Мальдіви, Сейшели, Мексика, хто любить трішки далі. Ось зараз дуже-дуже популярним став новий напрямок для нас. Ну, як новий? Туди пустили чартерний рейс прямий. Це Мадейра острів, це Португалія, але острів в Атлантичному океані. Угу. Ось дуже набрав популярності цей напрямок, тому зараз туди теж як варіант можна полетіти. Ось хто любить більш екскурсійний відпочинок, знову ж таки, більшість країн Європи вже відкриті або з тестом, або за свідоцтвом про вакцинацію можна спокійно поїхати. Є безліч автобусних турів з уже теж з продуманими екскурсійними програмами. Ось, тобто зараз дуже багато до кольору, до вибору, як то кажуть, аби тільки от хотілося, бо був час і було натхнення. Куди ви порадите поїхати? От зараз, там в жовтні нехай. Ну, в жовтні я порадила поїхати в Карпати, ну, в нас, тому що от в жовтні там не такий період дощовий, наприклад, тому що в липні можна такий дощ попасти в Карпатах, що там, аби ноги винести в Карпат. От, різна в нас Західна Україна, так само можна їхати і на Чорне море, в Одесу, Одеська область, Азовське море, можна на термальні джерела їхати, Києв-Щасливцево Херсонської області. Тобто, відкрита Україна. Якщо за кордон, що би ви порадили? За кордон це, ну, досить зараз відносне питання, якби за кордон, тому що непросто, нелегко насправді виїхати в даний момент за кордон простим звичайним туристам, як було раніше. Наприклад, там береш свій біопаспорт, і ти за в Іспанії, ти в Португалії, ти в Франції. Зараз, на жаль, цього немає. Потрібно, ну, самостійно ти вже не поподорожуєш як індивідуальний турист в європейські країни чи будь-які. Потрібно дійсно через туристичну фірму, коли ти їдеш організовано, коли ти є в списках, що ти їдеш як турист на декілька днів, тоді так, це є. От, але я просто, будучи в Польщі, я розказувала, наприклад, про Туреччину, про Меджугорі, я кажу, поїдьте туди, поїдьте сюди, побачите те-те, а вони кажуть, нема шансу. А я кажу, а чому? Тому що вони весь час майже в праці, щодень, і в них відпустки де в кого навіть немає, де в кого є відпустка, там два тижні вони один час беруть в рік, два тижні другий раз в рік. В нас це, ну, трохи вільніше, трохи простіше. Тобто, щоб я за те, щоб були шанси наші співпадали з можливостями. Тому що, коли є можливості, а немає шансу поїхати, це та ж, коли є гроші, якби, і ти не можеш нікуди, тому що ти зв'язаний по руках і ногах з роботою, і ти її втратиш. А це дуже важливо, ну, на даний момент, якби, часу. Не просто, нелегко в даний момент поїхати в будь-яку країну з України самостійно, індивідуально. Але от, наприклад, в мене одразу питання, якщо є десь заброньований готель уже, і ти на кордоні показуєш, що от ми їдемо в цей готель, а потім десь знову ж таки за день, за добу інший готель і каже, що ми от туди відпочивати. Так не працює вже тепер? Зараз насправді дуже багато правил у кожної країни, що потрібно для того, аби туди потрапити. І багато мандрівників, які самостійно хочуть подорожувати, наражаються на ці проблеми, як правильно сказала моя колега, просто щось не дочитавши і не знаючи, як це працює. Для кожної країни потрібно перед в'їздом заповнити, наприклад, якусь певну електронну анкету. Вона має заповнитись за певний час. Туди потрібно підкріпити певні документи. Хтось вимагає тест, хтось вакцинацію, хтось бронювання від готелю. Тобто зараз дійсно, що стосується тих напрямків, куди зазвичай туристи подорожували самі, вони є ускладненими. Ось. Але сказати, що абсолютно неможливо потрапити кудись самостійно, цього теж не можна сказати. Просто потрібно проконсультуватися з фахівцем, ну, тому що самостійно все-таки не завжди є шанс все точно довідатися. У нас Міністерство закордонних справ створило дуже хороший додаток, це інтерактивна карта, де, в принципі, досить доступно і досить добре вони оновлюють це, ну, відповідно до нових правил. Там по кожній країні, в принципі, є перелік умов, за яких ти можеш туди потрапити. Але, знову ж таки, вони не завжди на 100% актуально її оновлюють. Тому все-таки, якщо подорожувати самостійно, то краще проконсультуватися, ну, з фахівцем. Якщо, ну, не обов'язково купувати тур, можна просто проконсультуватися, аби впевнитися, що ти можеш вільно поїхати в ту чи іншу країну.
Окей, давайте вільно поїхати в ту чи іншу країну, якщо складно, поговоримо про український туризм. Думаю, що це в даному випадку і за тих умов, які ми маємо, є набагато простіше. Ми вже сказали, що можна на моря поїхати українські. І якось так склалося, що цього року дуже багато людей, які приїхали з українського моря, були дуже незадоволені. І пости в Фейсбуці, і тому подібне, що і море брудне, і що найважливіше, і така скарга, яка, напевно, найбільш ріже вух. Дуже дорого. Дуже-дуже дорого. Кажуть, ми поїхали там поза минулого року в Албанію, ми заплатили в 3 рази менше. Ми поїхали в Туреччину, ми заплатили в 2 рази менше. Як таке може бути? Так, що дійсно такі високі ціни? Це правда, так само, як і закордонні тури, у нас є доступ до системи бронювання і турів по Україні. Це так само і Чорне море, і Азовське, і Карпати. Відповідно, я можу теж проаналізувати от певну цю динаміку цін. Якщо минулого року був запит на наш вітчизняний ринок, там на море, Одеса, Затока, то цього року його абсолютно не було, тому що в Єгипет або в Туреччину на все включено, можна було полетіти дешевше, ніж поїхати самостійно дістатися до Одеси, забронювати готель хоча б на сніданках і комфортно відпочити. Тобто ціни абсолютно не відповідають рівню інфраструктури у нас. Це що стосується саме курортних морських напрямків. Ціни дуже високі, інфраструктура не відповідає, немає облаштованих достатньо пляжів, немає достатньо створених умов для комфортного відпочинку. Тому, чесно сказати, напевно, жодна людина цього сезону літнього не прийшла і не сказала, я хочу відпочити в нас в Україні. Жодна. Усі десь самостійно, аналізуючи якісь ціни просто там в букінгу, наприклад, на готелі в Одесі, розуміли, що в Єгипет, в Туреччину, в Албанію їм полетіти дешевше, і це буде якісніший відпочинок. Тому абсолютно запиту цього сезону не було. І, наскільки я знаю, партнери наші, вони теж такі були розчаровані українським сезоном цього року, саме морським. Тому що, коли минулого року це був бум, бо багато напрямків було закрито, всі вирішили поїхати до нас на море. Інфраструктура цього не витримала, готелі навантаження там особливо не витримали. Тобто попит був великий, пропозиції не було. І відповідно цього року, проаналізувавши той, напевно, відпочинок, який вони отримали минулого року за певну суму коштів в нас, все-таки вирішили, що краще цю суму коштів або відкласти і наступного року витратити, або витратити цього року, але не на Україну. На жаль. Що можете ви сказати про український морський туризм і чи можливо він таки може бути от вдалим і з позитивними враженнями? Ну, я цього не можу сказати, тому що я не займаюся комерційним туризмом, і я якби про свої подорожі, готелями, готельний бізнес. Ну, я можу сказати по відгуках, які я чула від друзів, знайомих. От то можу сказати, що є різні. Є, от, наприклад, такі от легкі бази відпочинку, там, де душомивальник на поверсі, є дерев'яні будиночки. Вони за якби не таку дорогу помірну ціну коштують. І люди їдуть і знають, на що вони їдуть самостійно, не маючи претензій, наприклад, до туристичних фірм, тому що я також працювала в туристичній фірмі, також возила групи і в Скадовськ, і в Одесу, і в Затоку. І я вислуховувала дуже багато, тому що їм казали одне, привозили на друге. Це було щось, розселити тих людей, от сказати, от ну так зараз є, і переконати це. Ну, тобто, з нашими людьми дуже непросто і нелегко працювати. От, але тим не менше, що різні були і скандальні ситуації, конфліктні ситуації. От, але на той момент, от, ну, це було, наприклад, 2 чи 3 роки тому, коли я, наприклад, возила ці групи, то ну, тоді цей відпочинок був доступний, скажімо, для нашого карману. І тоді масово їздили по 10, по 12 автобусів з Луцька, возили на Одесу і на Херсонську область. От, сьогоднішній, цьогорічній сезон, не знаю, я не відпочивала в готелях, я не відпочивала на базах відпочинку. І хочу сказати, що я ще раз повторюю, що якщо я їду, то я відпочиваю з наметом. От, на будь-якій території, чи, наприклад, на Одесі. В Одесі можна вільно відпочивати ті самі з наметом. На Азовському морі, в Щасливцево можна відпочивати, де я дуже люблю, там є термальні джерела.
От, ну, Кінбурська коса, я дуже надзвичайно, хоча туди дістатися не просто і нелегко, але тим не менше, що це дуже цікавий такий маршрут, також з наметами. Тобто, я не користуюся послугами. Тобто, ті люди, які дійсно люблять от саме такий відпочинок, такий наметовий, їм абсолютно, вам абсолютно комфортно, правильно? Звичайно. До речі, оці відео... Ми знаємо, на що ми йдемо, що нас чекає. Хоча теж в цьому році, от там мої друзі відпочивали, то теж вони розказали, там стільки було комарів, що це було просто нема спасу. У нас на Світязі я теж відпочивала, теж не було спасу з комарями. Я була в Мінзездроях над Балтійським морем, там теж було стільки комарів, що не було спасу. І це вскрізь, це, ну, якби це з таким, ну, потрібно бути готовим до цього і все. Але це люди самостійно поїхали, і вони самі за себе несуть відповідальність. Вони не можуть звинуватити чи туристичну фірму, чи турагента, чи людину, яка їх привезла, в тому, що багато комарів. Хто в цьому винуватий? Чи там багато сонечок, знаєте, як казали цього року, на 6 сонечок. Але це в цьому переконати дуже тяжко. Тобто, я прихильник того, щоб самостійно їздити, самостійно подорожувати і нести за це відповідальність. Ми минулого року, як сказала Катя, поїхали і вирішили, що треба перепочити. Від цього ми були в двох місцях. Одне дуже сподобалося, а друге категорично ні. Ми приїхали в Геніческ. І вийшло так, що пляж там було все в чорному, тобто ми заходимо, ми нічого не бачимо, ні дна, там одні водорості. Ми зайшли отак, там по пояс і вирішили, ну, вертаємося. Ми вернулися, бачимо, що вже люди не дуже-дуже та й купаються. І ми були шоковані. Ми пішли в єдиний магазин, який там був в Геніческу. Це дуже відома мережа, вона і всюди, на кожному кроці, одна з найдешевших. Ми зайшли туди, а там будь-яка вода коштує 3 рази дорожче. І тут там чоловік включає там свої ці, каже, ну тому що це далеко, сюди важко довести, ще щось таке. Я думаю, яка мені різниця, як та вода коштує, мінералка проста, там літрова чи півтора, вона коштувала 30 гривень в супермаркеті. І ми тако виходимо, все добре, переночували. Каже, то що, може сьогодні поїдемо вже звідси? Кажу, та ні же, переночуємо, готель ніби нормальний, справді готель там був нормальний, нормальна ціна. І ми після того наступного дня поїхали на Джерелгач. І в мене настільки, от знаєте, враження і емоції такі карусельні, тому що такого гарного моря я вже давно не бачила. Такого піску, там не було нічогісінько, там було дуже-дуже гарно. Єдине, що видно, що люди, то вже був теж вересень, люди трохи насмітили, було вже брудно, і вже так би треба було прибрати, ми там недалеко відходили. Але це було от нереально гарно. І от ті люди, які поїдуть на Джерелгач з палатками, які побудуть там 10 днів, які побачать дійсно в живій природі і коней, і тому подібне, які побачать дельфінів, то вони приїдуть і скажуть українське море чудове. А ті люди, які поїдуть в Геніческ і куплять воду за 30 гривень, мінералку там літрову в супермаркеті, і побачать це море все з медузами і з водоростями, приїдуть і скажуть, ну все, більш на море в Україні не поїду. Якщо говорити про міста в Україні, зараз протягом останнього часу я бачу, що вже більша кількість людей починає подорожувати саме в міста певні. Наскільки до вас приходять з такими запитами, чи ви, можливо, цього, чи попереднього року відвідували якісь міста, які стали для вас от відкриттям, от таке гарне місто, ще й в Україні? Ну, в принципі, я дуже в багатьох містах була України. Я, напевно, ну, і так само і Крим об'їздила, коли це було доступно, вздовж і поперек, і обходили і гори, і якби побережжя кримське все. Відкриття, я навіть не можу так сказати, таке місто для мене було відкриттям. Для мене кожне цікаве місто. Цікаве місто Одеса, цікаве місто Бако, там містечко. Тобто, я не можу от виділити якесь місто, яке я відкрила. Я дуже багато подорожую по Україні і стільки наподорожувала. Але оте, що ви побачили те містечко або побули там і сказали, ого, круто, класно, типу, треба ще раз повернутися, треба комусь порадити. Ну, я, в принципі, кожне містечко цікаве, кожне місто цікаве. Цікаво місто Кам'янець-Подільське, цікаве місто Хмельницьке, цікаве місто Одеса, цікаве місто Київ, цікаве місто Чернівці.
кожне місто, цікаве місто Львів, наше сусіднє. Тобто, ну я не можу виділити. Мені, наприклад, кожне місто цікаве по-своєму. Тому що, от як ви сказали, що якщо тут море от таке, то можна знайти куточок, де тобі затишно, де тобі комфортно. В тому ж таки місті, на тому ж таки морі, на тому ж просто змінивши якийсь ракурс, змінивши місце перебування, і вихід завжди є, і кожне цікаве, і можна от загуглити і передивитися. Я також роблю, от коли я їду, наприклад, я теж собі там пишу, дивлюся нотатки, що там, де відвідати, що там цікаве, і з того, ну, виходить, відвідати, ну, відсотків, наприклад, 40, тому що, ну, не виходить відвідати 100% те, що ти запланував і що ти хочеш, наприклад, в якійсь, чи місті в той же час, чи в якійсь країні, чи в якомусь містечку. Наша Україна прекрасна, і кожне місто цікаве, кожен район цікавий. Просто єдине, що наш туризм український потребує підтримки держави, потребує капіталовкладень від держави, від міста, від регіону. І навіть не тільки для ініціативи, наприклад, людей підтримувати туристичні, а й комерційний туризм також він не може вижити без державної підтримки, без закону підтримки. І зараз, ну, потрібна така ситуація, що створювати дуже лояльні відносини і ціни, і все, ну, по відношенню до комерційного туризму, до громадського туризму, по відношенню до туристичних об'єктів. От, наприклад, навіть на Слуцький замок, скажімо, от я сьогодні телефонувала, і вони кажуть, що підземелля вхід, наприклад, дитячий 25 гривень квиток, а в замок 30 гривень квиток. Дитячий, не дорослий, дорослий 50 гривень. Ну, то це мені здається, що це трошки перебор. Я розумію, що потрібно, ну, якби і замок отримувати, і реконструкцію робити, і все. Ну, не в теперішній час. Ну, якби і так. Коли ви згадали про наш Луцький замок, і про це до нас приїжджали друзі, і ми кажемо, в нас така класна кірха, так круто світиться вночі. Ми приїжджаємо, а вона не світиться. Вона перестала світитися. Вона не світиться. Наступного дня ми бачимо, як один з керівників туристичного агентства також пише, слухайте, кірха не світиться, я там своїм туристів хочу їх показувати. Він написав, наступного дня кірха засвітилася. Ми потішилися, написали, ура, кірха світиться. Знову приїхали наші друзі, ми знову їх до кірхи, яка світиться. А вона вдруге не світиться. А 50 гривень вхід в Луцький замок. Ну, нехай це не пов'язано, але було б непогано, якби вона світилася, розумієте? Але якщо б, окей, про те, про проблеми туризму ми ще зараз поговоримо. Хочу запитати про місто, можливо, коротенько, якесь тобі українське, от реально дуже сподобалося, порадиш? Для мене відкриттям цього року став Кам'янець-Подільський. Я, ну, я уявляла, там, яке це місто, але коли ми туди приїхали, я просто, я не знаю, я закохалася. Ми планували там, ну, побути одну ніч, переночувати, наступного дня поїхати. Ми залишились там на 3 ночі, і мені здається, що цього ще було мало. Тому що надзвичайно красиве місто, надзвичайно красива фортеця, надзвичайно красивий водоспад, і там настільки все органічно між собою пов'язано. Тобто, ну, це достатньо європейське місто з розвиненою інфраструктурою. Там і, ну, і декілька готелів є, і кафе, і ресторани, і туристичні об'єкти. Тобто, це абсолютно повноцінне європейське місто, куди не тільки нам, як українцям, було б цікаво, куди, я впевнена, із задоволенням подорожували б і європейці, якби вони про нього знали. І тут знову ж таки впирається все в підтримку державою туризму, в промоцію цих міст і так далі. Тобто, коли ми це знаємо всередині країни, це круто, ми туди їдемо. Але мені здається, що в нас набагато більші перспективи для іноземного туризму. Але це потрібно розвивати, це потрібно підтримувати, тому що в нас все-таки інфраструктура ще не дуже дотягує. І знову про інфраструктуру. Я так вже по своєму досвіді, по тому, що бачу у соціальних мережах, знову ж таки, та сама Асканія Нова. Минулого року там було, ну, купа туристів, реально. Не встигали всіх повезти на ті екскурсії з заповідником. Там немає де поїсти. В Асканії Новій немає. Тобто біля заповідника є якісь будки, де з таких в нас, не знаю, на автостанції. Біля автостанції так продають щось поїсти, там так само розклали розкладушку таку, пороставляли там якісь вафельки.
це все. І одне єдине кафе в центрі, де з їжі, там я навіть не знаю, чи був борщ, чи не було. Ну, одним словом, там люди тако заходили, подивилися на це все. Та, ну, і хто був дуже голодний, то залишався, а хто вже там боявся, то ні. Тобто, навіть мені здається, якщо говорити про світязь, тобто там на кожному кроці захотів поїсти, захотів піци, захотів суші, захотів там овочів, вок, будь-чого, вже все є. А тут, здається, от реально мека українського туризму і навіть немає де поїсти. От як таке може бути? Правда, ми теж були в Асканії Нові цього і року. І теж були голодні. Знаєш, таке було уявлення, оце заповідник з підручників. Я його пам'ятала зі школи, з якогось умовно 4 класу уроку географії, що у нас є такі заповідники, я туди дуже хотіла потрапити. І дійсно, все гарно, на екскурсію ми цю так і не, ну, так і не потрапили, бо не було місць, ми заздалегідь не бронювали на сафарі. Ось, і ну, проблема була з поїсти, це дійсно правда. Була одна забігалівка, ну, ця, що навпроти фактично. Це та сама, про яку я кажу, там вона єдина, значить. От, і, це для нас це не проблема, якби це були якісь іноземні туристи. В принципі, ми сіли в автомобіль, там, від'їхали, там, в Google карті вбили, там, куди там до найближчого міста. Я взагалі думаю, що якась людина, яка там живе, вона може реально інвестувати в шалено прибутковий бізнес. Я не розумію, як люди цього досі нам не помітили, не знаю, пончики не почали пекти, не зробили це родзинкою і тому подібне. Якщо говорити про волинський туризм, раз ми вже про пончики почали говорити, куди поїхати, що порадити? Ну, волинський туризм – це світязь, це Шацькі озера, те, що всі знають, люблять. Це Устилуг, це сам Луцьк, це Володимир Волинський. В принципі, не знаю, наскільки це цікаво там для когось з іншої області, щоб далеко їхати, але, ну, окрім світязі, бо на світязь із Києва, у нас багато знайомих люблять приїжджати, відпочивати із Одеси, тобто не шкодують часу на дорогу. А що стосується не озера, а, ну, щоб подивитися, знову ж таки, в нас дуже багато цікавих місць, але недостатньо промоції. Я, наприклад, не знаю, чи є якийсь хороший тур в Волиню. Пропонують декілька туроператорів загальноукраїнських тури Волинською областю, але, ну, вони такі, знаєш, не знаю, ніби, знаєш, як то кажуть, з пальця, ну, висмоктані. Тобто те, що дійсно цікаво, вони про це не знають, вони це не показують, а якісь такі ну, умовні родзинки, які абсолютно навіть не асоціюються з Волинською областю, вони туди везуть. Ось, тобто багато є ще подивитися і в нашій області, але про це треба знати, про це треба спочатку звідкись дізнатися, що це є. Реклама. Бракує реклами. Шалено бракує. Та, от, наприклад, наша організація створила фільми такі «Сім чудес Волині», про історико-архітектурні пам'ятки Волинської області і «Сім природних чудес», про заповідник наш один Волинський. У нас в Волинській області є один заповідник Черемський в Маневицькому районі. Три національні природні парки – це Прип'ять, Стохід, Суменська пуща і Шацький національний парк. І є ботанічні і зоологічні в нас заказники. Зоологічний заказник «Зубр» в Звірівському лісництві. Ботанічний заказник «Воротнівський». Це дуже надзвичайно цікаві маршрути. Воротнівський, наприклад, відкритий будь-яку, як то кажуть, час і добу недалеко 17 кілометрів. Можна велосипедом поїхати, можна автомобілем поїхати, можна навіть туди автобуси. Оскільки я також працюю, підпрацьовую як екскурсовод з туристичними фірмами, от то, ну, і я дуже надзвичайно люблю природні маршрути, не стільки архітектурні, от як природні пропонувати людям, що можна подивитися, недалеко поїхати в Черемський заповідник, в Прип'ять, Стохід, там можна зараз там на на байдарках є тури, такі вони проводять. От, можна по річці Стохід, можна ексклюзивне село подивитися, де живе там 17 чи 18 людей залишилось на кордоні з Білоруссю. От, тому от мені подобаються от такі, якби, тури, які не є такими загальновідомими. Але це залежить від потреби людини. Як от вони телефонують і кажуть, ми хочемо Дубно, Тараканівський форт і, наприклад, тунель кохання. Ну, ти ж не переконаєш, що це все по запиту людини і по потреби. Але пропонувати можна різне. Але це пов'язано з тим, все-таки, що тунель кохання прорекламований на всю Україну. Про нього BBC реально з лондонське знімало сюди, приїздило сюжет.
бюджет. Якщо говорити так, ну але китайці, бо я там бачила особисто. Так, але все одно справді, що приїжджали так само про цей Тараканівський форт. Про нього говорять, про нього дуже багато промоції. І навіть якщо говорити про не таку всеукраїнську промоцію, а про Волинь, Рівненщину, нехай пам'ятаєте, були оце білівські хутори. Так. Стільки про них говорили, що було гріх не поїхати. Ну, всі про них говорили. А фосфатні терикони, рівне азоту. Ми приїхали, а це просто трава на горбиках. І ми здивувалися, тому що ми були дійсно там, де була Цуменська пуща, наскільки там гарно. Оце ми сьогодні навіть їздили озеро Нечимне, якщо я не помиляюсь, так, яке зараз заросло, але там теж ну, дуже гарна природа, дуже-дуже гарно. А це просто... Ну, зелені вони, але нічого неймовірного. Тобто, наскільки ми це рекламуємо, настільки воно потім повертається. До речі, ми робили, говорили з представниками Волинської обласної державної адміністрації про те, скільки вони в промоцію там вкладаються. То це до 50 тисяч гривень, це виключно з друкуванням буклетів, ще щось таке. І пам'ятаєте, бо на Волині, якщо я не помиляюся, були борди, щось там Херсонська область, приїздіть туди до нас, то вони самі домовлялися в обласній адміністрації, що давайте ви там в Херсонській області наші борди, а ми тут ваші борди. І вони отаким чином обмінювались. Тобто настільки бракує промоції. І в принципі, на ваш погляд, чи змінився підхід? Чи більше людей почали їздити в Волині останнім часом? Ну, мені здається, що як їздили в Волині, так і їздять в Волині. Ну, насправді екскурсійних турів стало менше, це однозначно. Навпаки, менше, я думала, збільшилися. Тому, ні, не збільшилися, тому що є заборони, наприклад, шкіл там їздити. В даний момент теж ця заборона вже прийшла в школи, що не можна, не дозволено їздити, ну, в зв'язку із ситуацією, скажімо, з коронавірусом, яка склалася. Але, тобто, хто хотів їздити, то і їздить. Як, ну, наприклад, я займаюся цим аматорським туризмом, то для нас нема перешкод там якихось чи ще щось. Але в загальному, то, звичайно, що тільки от співпраця за круглим столом, щоб вирішити про промоції, про ще щось, навіть співпрацюються з адміністрацією. Ну, наприклад, я пам'ятаю, нас збирали разом, ми щось вирішували, щось до чогось доходили, щось якось рухали. Зараз, ну, просто повне затишчя. Якось держава самостійно, навіть наша Волинська адміністрація, чи там, наприклад, Луцька міська рада управління туризму, вони собі, комерційний туризм собі, громадський туризм собі окремо. Тільки коли об'єднаються ці три структури, коли вони сядуть за стіл переговорів і вибудують якусь спільну структуру, тільки тоді може бути якийсь розвиток. Інакше кожен тягне, як то лебідь, рак і щука свого воза. І все. І що з цього виходить? Пшик! Я з вами згодна, але давайте закінчимо програму на позитивному, а не на оцих негативах, які потрібно вирішувати. Куди поїдете? Вперше, от восени, наприклад, чи взимку, після нашої програми. От ви вже, можливо, щось планували, якісь маршрути, якісь країни, якісь місця в Україні. Куди? Катю? Ну, у нас вже куплені квитки в Бангкок на весну, це Таїланд, і, відповідно, ми хочемо там Камбоджу, В'єтнам ще поруч теж подивитися, зробити такий на 2 тижні такий масштабний проєкт, подивитися Азію. Це настільки заздалегідь потрібно купувати квитки? Так, квитки ми купили вже декілька місяців тому на весну, ну, фактично за рік. Ну, це якщо ми хочемо зекономити, дешево полетіти. Тобто, ну, це треба, коли є дешеві квитки, то їх треба купувати, тому що потім ти просто не вгадаєш. Ось, то, власне, в нас поки що ця поїздка запланована, і, можливо, восени це ще буде або Мадейра, або Мексика. Ну, ще думаємо, куди, бо в нас, ну, маленька дитина, думаємо, куди нам буде комфортно з маленькою дитиною полетіти, то, ну, ще десь обов'язково. Україною цього року вже, мабуть, ми не поїдемо нікуди, тільки так, за кордон. Пані Руслано, куди ви поїдете? Ну, ми плануємо, в принципі, в жовтні поїздку на Вовчак. Це, якби, така Вовчак, зимне Володимир-Волинську. Це така найближча поїздка, яка запланована. Далі покаже час, будемо жити, будемо бачити. Хочу, так, кажеш, ти хочеш щось доповнити. Да, хочу сказати, що дійсно не вистачає промоції, бо коли люди бачать, наприклад, ціну на тур в Єгипет за 5,5 тисяч гривень на двох на тиждень,
то їх складно переконати. Є такі тури? Так, в нас найнижчий чек рекордний був цього літа в Єгипет. Це 5,5 тисяч гривень на двох, на тиждень, на все включено. Тут, мені здається, зимою... 5 кілометрів до моря, чи трошки більше? Ні. Це не 5 кілометрів, це там якась друга чи третя лінія. Звичайно, це не перша, але це такий невеличкий бутік, там готель з достатньо пристойним харчуванням і так далі. То цю людину не змусиш поїхати в Одесу за 15-20 тисяч гривень. І, відповідно, найвищий був чек 14 тисяч доларів. Це були Мальдіви на 2 тижні. І, відповідно, цих людей теж не змусиш за 20, чи навіть 30, чи 50 тисяч гривень поїхати в Одесу. То для того, аби наш туризм розвивався, то, звичайно, бракує промоції. А для того, щоб загалом поїхати в будь-яку країну, головне мати величезне бажання. І гроші. І гроші. Як, щоб шанси співпадали з можливостями. Так. Шанси співпадали з можливостями. Так саме цього бажаю вам, наші телеглядачі. Дякую, що були разом з нами протягом години цього прямого ефіру. Дякую, що залишалися і слухали нашу розмову про туризм. Мене звати Наталка Коваль. Це була програма «Жіночий клуб». Побачимось.